Вітаю, дорогі слухачі! Ви слухаєте подкаст для тих, хто полюбляє не просто спілкуватися, а смакувати кожен мовний нюанс. Сьогодні ми препаруємо складну людську психологію, де за фасадом буденності часто ховаються справжні химерні, тобто дуже дивні, фантастичні та екстравагантні характерологічні лабіринти. Кожна людина – це окремий всесвіт, і ми спробуємо знайти слова для його опису. Розпочнемо з фундаменту – з розуму. Справжнє естетичне задоволення – зустріти людину, яка має рафінований інтелект. Це витончений, відшліфований освітою та досвідом розум, який здатний бачити зв'язки там, де інші бачать хаос. Проте, якщо чесно, куди частіше в повсякденні нам трапляються особистості, яких у народі називають безклепкими. Бути безклепким – це іронічний, дещо архаїчний спосіб сказати про людину, якій бракує здорового глузду, тобто клепки в голові. Куди небезпечніший тип – це той, хто володіє єзуїтською хитрістю. Це не просто банальна підступність, а філігранна, майже мистецька здатність маніпулювати іншими, залишаючись зовні абсолютно бездоганним та ввічливим. Такий крутій зазвичай абсолютно не гребує засобами задля досягнення своєї мети. Тобто він готовий піти на будь-яку моральну ницість чи підлість, якщо це принесе йому вигоду. Ставлення до власного буття – ще один важливий маркер. Деякі люди завжди прагнуть бути вітальними, тобто сповненими первісної життєвої енергії та оптимізму. Проте в наші буремні часи надзвичайно легко опинитися в стані знеможеному. Бути знеможеним – це набагато глибше за звичайну втому. Це відчуття повної вичерпаності самого духу, коли навіть дихати стає важко. У такі критичні миті варто плекати в собі олімпійський спокій, величну, майже божественну незворушність, який би соціальний чи особистий хаос не вирував навколо вас. У соціумі ми спостерігаємо справжній калейдоскоп типів – від тонкосльозих істериків, що надмірно емоційно та неадекватно реагують на найменші дрібниці, до професійних буркотонів. Останні – це люди з жовчним, озлобленим характером, які буквально дихають конфліктами та суперечками. Проте інколи доля дарує нам зустріч із смиренною людиною, чия внутрішня лагідність і тихий спокій змиряють навіть найагресивніших оточуючих. Хоча бувають і люди кремені, їхня непохитність водночас викликає подих і відштовхує своєю холодністю. Економіка людських стосунків теж має свої крайнощі. Ми щиро захоплюємося широкою душі людьми, які готові віддати останнє заради іншого. Але ми часто плутаємо справжню щедрість із банальним бажанням пускати гроші на вітер, тобто безглуздо та марнотратно їх витрачати заради миттєвого ефекту. На противагу їм завжди виступає тип користолюбний, для якого кожна посмішка чи жест мають свій чіткий прейскурант. Такий індивід зазвичай ще й надмірно гонористий. Він бундючно та пихато демонструє свою уявну фінансову чи інтелектуальну перевагу над іншими. Деякі люди в дискусіях намагаються бути максимально відвертими, навіть якщо це означає виставляти свої найінтимніші думки на поталу загалу, тобто віддавати їх на жорстку критику оточуючих без жодного захисту. Проте головне – уникати в'їдливості. В'їдливий – це той, хто не просто критикує, а намагається допекти словом, укусити в саме найболючіше місце, отримуючи від цього задоволення. Світ набагато складніший за наші упередження, і добре бути допитливим дослідником життя, не стаючи при цьому токсичним критиком. Завершуючи нашу розмову, хочу поставити вам одне складне запитання. Як ви вважаєте, чи можливо зберегти олімпійський спокій у світі, де панує єзуїтська хитрість та повсюдна меркантильність? Чи це лише ілюзія? Дякую, що були зі мною на цій лексичній висоті. Плекайте свою мову, бо вона – це найточніше дзеркало вашої душі. До нових зустрічей у наступних випусках.